Всім привіт, з вами Трускавець Онлайн. Ми сьогодні в другій школі, де красуються ось такі три інтерактивні пристрої, які будуть розміщені в кабінеті фізики, хімії та біології. Ці пристрої є антивандальними. Ось, я можу так по них погримати, і їм нічого не станеться. Ці пристрої виготовляє фірма AdPro, яка є українською, комплектуючи, звісно, привозять з-за кордону. Але ці дошки якраз вони пристосовані для того, щоб учні могли якомога більше вникати в ті предмети, які їм викладають. Фактично, сама друга школа та її учні за успіхи, які вони здобули в олімпіадах, та за високий рівень знань повпливали на те, що ці дошки були придбані до школи. Ці дошки відрізняються від інтерактивних, яких у другій школі вже 25, тим, що вони є набагато інформативніші, та те, що не попадає тінь вчителя, коли вчитель стоїть біля дошки та щось пояснює учням. Тому це набагато зручніше для школярів. Так само в моїх руках є список засобів для навчання, які будуть придбані в кабінет біології та хімії, які будуть давати змогу нашим учням якомога глибше поринути у науку та пізнати більше хімію, біологію та фізику. Ну, народна мудрість говорить: розкажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай мені зробити самому, і це буде моїм на ціле життя. Звичайно, що ми тішимося, що в освітньому процесі з'являються такі сучасні технології, інтерактивні технології, які, власне, дають можливість дітям не тільки бачити, а й бути в процесі освітньому. Дає можливість дітям постійно своєю працею наповнювати освітній процес з новими відчуттями, новими емоціями. Власне, знання, які здобуті, використовуючи оці технології, вони є набагато ширші, глибші і просто переконані в тому, що вони залишаться на довший час. На нашу школу прийшла інтерактивна панель від фірми AdPro. Вона дуже функціональна. Це є, по суті, великий смарт-телефон, який має здатність на дотик реагувати. Це набагато швидше, ефективніше працює навіть ніж ті інтерактивні дошки, які у нас зараз є в школі. Показує достатньо хорошу яскраву картинку. Навіть, знову ж таки, краще, ніж проектор, який спроєктовує на інтерактивну дошку по цих технологіях. Вони дещо застарілі. Це, як по суті, на освітній портал, це дуже-дуже прогресивні речі. Що вона може? По суті, це з тим програмним забезпеченням, яке ми маємо закуплені ліцензовано наразі на рік, вони дають можливості користуватися всіма ресурсами освітніми, в тому числі 3D-моделі, які були розроблені фірмою MozaBook. Дуже потужна річ, яка візуалізує, яка дає можливість учням в дуже короткі терміни побачити, що і як виглядає в тій тваринці, людині. Це можна покрутити, це можна, значить, розібрати з внутрішньою будовою, зовнішньою будовою і так далі. Тобто це дуже поліфункціональна річ. Запам'ятовування при цьому в рази покращується. Те, що дитина може візуалізувати, вона може безпроблемно запам'ятати набагато швидше, аніж просто банально розповідати це в усній формі або там дивитися прості, скажімо так, плоскі зображення, які є в тих же ж підручниках. Тобто функціонал таких речей високий. Звичайно, це лише інструмент на шляху до досягнення хороших, високих результатів, але цей інструмент все ж таки є дуже значним і сподіваємося, що він нам допоможе в освітній роботі. Тому долучайтеся до нашої школи, працюйте в нашому середовищі, і я думаю, у вас будуть хороші результати. Вона мені допоможе, я зможу більше дізнатися, наприклад, в 3D-моделі, наприклад, організму, будови організму, будь-яких тварин, так само і людей. На цьому пристрої ми можемо побачити внутрішню будову вуха. Також ми можемо його збільшувати і розглядати усі частинки. Ось так.
Раніше ми не могли, ну, дорослі не могли собі такі дозволити речі в навчанні, а зараз у нас є така можливість, і наша школа закупила такі речі, і ми багато чого досягнемо. Лі, історія придбання цього обладнання до нас, до другої школи, вона почалася в час проведення форуму міжнародного у червні місяці. В рамках того форуму проводилася в залі другої школи гімназії виставка, власне, нових досягнень, які можуть застосовуватися в школах. І в тому числі оці екрани були. Ну, звичайно, всі ходили, дивилися, мріяли, щоб таке десь було у нас в школі. І потім, знаєте, сталося так, що мрія здійснилася завдяки фактично там сприянню керівника департаменту освіти обласного, міністра Гриневич. Побачили, що у гімназії на високому рівні проходять навчання у нас біології, з інших навчальних дисциплін, і як в якості заохочення виділили 900 тисяч на придбання цих екранів і дуже ще багато чого іншого. Воно згодом теж привезуть його в найближчий час. І три класи у школі вони будуть обладнані сучасним таким новітнім обладнанням, цікавим для навчання. І я думаю, що тут не тільки дітям буде цікаво, а й вчителям буде цікаво. То просто дійсно є, ну, сьогодні, ну, світової, якби, науки.